Здається, що тут було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всі нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь позвонив, бо добре числе з тобою.